Російські війська з артилерії завдали ударів по території Очаківської та Коцурубської громади. Поранених немає. Артилерійська розвідувальна група розміновує та готує вогневі позиції на деокупованих територіях Півдня. Подробиці у випуску. Перші лікарі-добровольці. На Миколаївщині працює подружжя медиків із Кропивницького. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, зранку 21 липня о 4.09 військові Російської Федерації обстрілювали з артилерії вздовж узбережжя Очакова. Поранених немає. Також о 5.06 російські війська знову завдали артилерійських ударів по місту Очаків Очаківської громади, внаслідок чого виникла пожежа будівлі. Займання було оперативно ліквідовано підрозділами Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, повідомив начальник обласної військової адміністрації. Віталій Кім. 20 липня о 7.06, 10.08 та 13.10 російська армія завдала артилерійських ударів по місту Очаків Очаківської громади. Поранених немає, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Також 20 липня о 10.12 та 13.45 російська армія з артилерії обстріляла населений пункт Коцурубської громади, внаслідок чого пошкоджено житлові будинки. Поранених немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. За інформацією районних військових адміністрацій та Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, у Первомайському, Баштанському та Вознесенському районах ніч 21 липня минула без обстрілів. Зараз виконуємо інженерну розвідку. Як завжди, затримую заходи безпеки, дистанцію, тому подібне. До завдання приступити. Група із 5 саперів перевіряє дорогу, заїзди та майбутню вогневу позицію артилеристів. Нині роботу ускладнює висока трава, розповідає старший сапер групи з псевдо «Чорний». Найчастіше близько біля доріг ми знаходимо протитанкові міни в основному. А так в посадках буває дуже багато чого різного. І розтяжки, і протипіхотні міни, і міни направленої дії, міни кругового ураження. Інколи буває, знаходимо якісь боєприпаси, які там прилетіли, але не взорвалися із-за якогось фактору. Кругом їхніх позицій все заміновано. Часто навіть буває, що вони на своїх позиціях, де сиділи, теж заміновували все. Перед тим, як втекти звідси. Ця міна марки ТМ-62П3. Ця міна повністю пластикова, підривник в неї теж пластиковий, тому металошукачі погано на неї реагують. Тобто, якщо вона закопана добре, її можна сплутати просто з осколками. Знайдені та зібрані на кількох ділянках вибухонебезпечні пристрої готують до контрольованого підриву. Адже в подальшому їх використовувати небезпечно, говорить сапер Костянтин. Це конденсаторна підривна машинка КПМ-1А. Зараз будемо робити контрольований підрив. Приблизно секунд 10 ми заводимо її. Тут у нас 1500 вольт конденсаторна машинка, 30 мікрофарад. Робота саперів стає дедалі важчою, розповідає військовослужбовець Мирослав. Вони не дотримуються ніяких норм, які були прописані по будь-яким документам. Тобто використання дуже багато пасток, використання нестандартних, нетипових, а в більшій частині і саморобних вибухових пристроїв, це дуже ускладняє роботу сапера, оскільки те, що написано, перепустимо в книжці, це ми вивчали, це ми знаємо, як з ним працювати, а те, що роблять вони, це для нас загадка. Тому нам доводиться виходити з того, що є. На зачищену від вибухонебезпечних предметів територію заходить гарматний підрозділ 406-ї окремої артилерійської бригади. Перевіряють нову вогневу позицію та розгортають гармату. Дякую.
Все, я не закрываю. Після розгортання артилерійської системи «Гіацинт» командир гармати із псевдоклім говорить, вогнева позиція добре підходить підрозділу для роботи. Ми перед займанням позиції приїжджаємо, дивимось, чи нас все підходить для нашої роботи, чи нас все влаштовує. Потім, собственно, займаємо огніву і працюємо вже. І командні пункти, вони в шоці, все горить, то я думаю, це добрий настрій для нас. Після перевірки нової вогнової позиції розрахунок згортається. Повернуться сюди, коли отримують нове бойове завдання. Валентина Гурова, Суспільне, новини. Державна програма «Є-відновлення» – компенсація до 200 тисяч гривень. 1070 звернень від містян до Департаменту житлово-комунального господарства надійшло щодо відшкодування збитків, завданих обстрілами російської армії. Йдеться про пошкоджене житло. Через тиждень-два заявку можна буде залишати офлайн. Станом на 21 липня це можна зробити лише у застосунку «Дія». Про це розповів перший заступник начальника Департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. Кількість звернень у роботі на ранок було 905, далі приймаємо їх в опрацювання. Кількість прийнятих рішень вже на зараз 25, хоча ми фактично тільки почали приймати рішення, тому що деякий час зайняло формування комісії з урахування вимог постанови. Заяв 23 задоволення, це задоволення, 2 відмови. В подальшому, на жаль, відмов буде тільки збільшуватися. Пов'язано це з тим, що чек-листи, які складаються з результатами виходу комісії на об'єкт, вони сягають більше 200 тисяч. Це, на жаль, є підставою для відмови в рамках саме цього порядку. Ванна, 130 на 70. Все ви хорошо. Ну, то ви ж сьогодні виглядаєте вже по-інакшому. Лікарка-терапевт з Кропивницького Дар'я Думан місяць працює в Миколаївській районній лікарні. Тут ми працюємо безпосередньо за фахом тим, яким ми працювали в Кропивницькому, лікарем-терапевтом я працюю, тому основна доля наших хворих – це ті, які потребують хронічні захворювання під час загострення, які неможливо надавати, яким неможливо надавати допомогу в амбулаторних умовах. І я дуже була рада тому, що на базі того відділення в Миколаєві, де я працюю, також розгорнуті паліативні ліжка, тобто взагалі мої руки і знання були тут незайвими. Дар'я у Кропивницькому 13 років працює лікарем-терапевтом в терапевтичному відділенні та завідувачкою відділення паліативної допомоги. Після того, як розпочалась повномасштабна війна, ми з чоловіком прийняли для себе рішення, що якщо буде змога і можливість поїхати на допомогу нашим колегам, лікарям, адже ми розуміли, що з певних обставин лікарів стало менше на певних територіях. У рідному місті подружжя працює у різних медичних закладах, говорить Дар'я. В різних лікарнях, так. Це для нас була така собі можливість попрацювати в одному закладі. Бо заздалегідь ми завжди обговорюємо наших хворих лише дома за вечерею. Доволі часто бувають у нас такі хворі, які потребують одночасного огляду як хірурга, так і терапевта, особливо на чергуваннях. Коли обмежений доступ може бути до якихось додаткових методів обстеження. Бувають спірні питання, коли є загострення хронічних захворювань, які лікує терапевт, але стан погіршився, загострився, і необхідно цього хворого обов'язково, щоб передивився хірург. Ми займаємося перев'язкою пацієнтки, у неї велика трофічна виразка, вона вже хворіє більше 3 місяців. Зараз ми добилися незначного прогресу. Микола Думан в Миколаївській районній лікарні працює за фахом лікарем-хірургом. Був там зовчий клик, що треба допомога в Миколаївській області лікарів-хірургів. Ми відкликнулися з жінкою, зрозуміли, що нам треба поїхати і виконати свій так громадянський обов'язок. Ми приїхали сюди 2 липня.
досвід, ну, багато пацієнтів, ну, тут більше звичайна хірургія, загальна хірургія, пацієнти з гнилистими ранами, гнійними ранами, бувають там різні осколкові пошкодження, це на те, ну, як під час війни. Директорка Миколаївської районної лікарні Тетяна Хоржевська говорить, необхідність у лікарях є через те, що багато працівників виїхало. Наша лікарня, ми надаємо допомогу всьому Миколаївському району. Пережили перші дні війни, дуже багато було у нас наплив хворих. І деякі лікарі у нас виїхали, деякі лікарі за станом здоров'я залишили заклад. І ми дійсно на сьогодні потребували допомоги лікарів, хірургічного профілю, врача, лікаря-терапевта. Нам потрібен лікар-неонатолог. Лікарі, анестезіологи нам потрібні. Перші лікарі до нас приїхали, лікар-терапевт з Кропивницького, сім'я лікарів приїхала, лікар-хірург. І надали нам конкретну допомогу, тому що були багато питань. Відпускна кампанія плюс до всього йде. Лікарів-добровольців до Миколаєва відряджатимуть на місяць, потім змінюватимуть на інших, говорить Тетяна Хоржевська. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Жителька Миколаєва Марія права отримала 8 років тому. Зараз збирається придбати автомобіль. Вирішила проконсультуватися з фахівцями сервісного центру МВС, як відбувається реєстрація зараз. Каже, порадили додатково звернутися і до фахівців експертно-криміналістичного центру, аби бути впевненою, що її автівка не поза законом. Чоловік звертався, він переконався, що з автомобілем все добре, тому і купуючи мені автомобіль, ми вирішили теж звернутися. З 15 червня відповідною постановою Кабінету міністрів України змінено алгоритм реєстрації транспорту, говорить речниця регіонального центру МВС Миколаївській області Ніна Хмилевська. Таким чином не є обов'язковий експертний огляд при реєстрації транспортного засобу. Майже у всіх випадках, крім одного, коли транспортний засіб був вживаний і завезений за кордону, і в нього перша українська реєстрація. Щоб отримати послугу, потрібно оформити спеціальний талон на реєстрацію. Його можна взяти двома способами – офлайн і онлайн. Онлайн – це на нашому сайті регіонального сервісного центру МВС. Функціонал дуже зручний – є запис. Ви заходите, ідентифікуєтесь, обираєте зручну дату, час. Незалежно від місця реєстрації, оформити послугу можна в будь-якому територіальному центрі МВС. Заступник директора Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Олександр Калтишев рекомендує проводити експертизу навіть попри її необов'язковість. Не є секретом те, що на ринку транспортних засобів вживаних авто в Україні є автомобілі з підробленими номерними позначеннями вузлів та агрегатів або з підробленими документами. І виявити факти підробки можуть тільки експерти. Наприклад, у минулому році таких автомобілів було виявлено близько 1200, а у поточному році близько 400. Каже, проведення експертизи таким чином вбереже від шахраїв. Самоогляд триває до 20 хвилин. Це не коштує дуже дорого. Наприклад, дослідження транспортного засобу іноземного виробництва коштує 328 гривень. Ви отримаєте висновок, ви будете знати все про свій автомобіль. За перші 6 місяців 2023 року сервісними центрами МВС області зареєстровано та перереєстровано майже 19 тисяч автомобілів. З них вперше зареєстрованих в Україні 2907. Водночас, каже Олександр Калтишев, за результатами 14 923 досліджень було виявлено 7 автомобілів зі зміненими номерами вузлів і агрегатів та один факт підробки документу. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. We'll be right back.
дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.